8 років якості та успіху на ринку автозаправних станцій черкаська компанія «Перун» святкує свій день народження. За 8 років напруженої праці «Перун» став одним із лідерів серед автозаправних компаній міста. АЗС «Перун» довіряють клієнти та поважають конкуренти. Тут працює злагоджена команда професіоналів, які прагнуть, аби клієнтам було комфортно. На автозаправній станції цілодобово працює «Перун Маркет». Для своїх клієнтів компанія облаштувала повноцінний супермаркет. Тут найсвіжіші продукти та великий асортимент товарів. А закупи у «Перун Маркеті» у вас займуть кілька хвилин, бо обслуговування тут на найвищому рівні. А для тих, хто з далекої дороги, «Перун» почастує свіжою домашньою випічкою та міцною ароматною кавою. Хороший бензин, приємні дівчата, красиві. Удачі їм, щастя, і щоб і надалі працювали так, як працюють. Щоб все вік виходило, все вийшло. Заправляти лише якістю – таке основне правило черкаської автозаправної компанії «Перун». У своїй роботі колектив керується тим, що для своїх клієнтів за меншою ціною давати більш якісний бензин. Про це знають і черкащани. Бо АЗС «Перун» пропонує землякам лише перевірені нафтопродукти. Експрес-аналіз ми проводимо відразу і також з кожної партії пального, яке приходить, ми відбираємо проби, відвозимо його на черкаську нафтобазу і там робимо розгорнутий аналіз пального. Якщо там є якісь відхилення від тих норм, які має дотримуватись пальне, бензовози розвертаються і ми зливаємо тільки те, що перевірили. АЗС «Перун» турбується про своїх клієнтів не тільки через якісне паливо, а й через постійну систему знижок та акцій. Попри високу конкуренцію на ринку, команда «Перуну» своїх постійних клієнтів намагається порадувати вигідними пропозиціями. Так, уже улюблений бонус вихідного дня більше 2 років береже гаманці черкащан. Каждую субботу-воскресенье мы снижаем цену на 20 копеек, долго держалась у нас такая цена, но если позволяет наши условия, мы снижаем цену и на 30 копеек. Плюс еще существует дисконтная карточка. 8-річна наполеглива праця усієї команди компанії «Перун» доводить, що запорука успіху – це бажання розвиватися та соціальна відповідальність.